Дистанція 1609 метрів. Довжина сухопутної милі. На змагання прибули спортсмени різного віку з Одеси, Житомира, Херсонщини. Во-первых, це перший старт такий в сезоні, який він... По-перше, це перший старт такий в сезоні. Він рано починається. Сезон зазвичай починається в червні, а це за місяць. Він як в плані підготовки, розумієте? І доволі таки спортсмени, сильні суперники. Ми тут постійно виступаємо. Цьогоріч Миколаївську милю організували в 40-ве. Учасників розбили на групи. В цій милі беруть участь усі вікові категорії, починаючи з діток 10 років. І так 12 забігів до необмеженого віку. Зареєструвалось понад 100 учасників. Але будуть, як завжди, підходити ветерани і брати участь в забігах. Першими на бігові доріжки вийшли дівчата. Перлецька Анна наращила лідерство. Вона претендує на побіду в цій возрастній категорії. Перша переможниця – 13-річна Ганна Чернецька. Розповідає, яку стратегію використовувала під час забігу. Перше коло потрібно було просто відчути, як біжиться. Два кола котити і останнє коло прискорюватися. Підготовка була складною, щоденні тренування, поради тренера. Серед учасників забігу – 10-річний Віктор Ососкок. Перемогти хлопцю не вдалося, і він наймолодший з учасників. Віктор розповідає, як готувався до змагань. На тренуванні ми там бігали. Підіймали собі цей, щоб більше пробігти кіл. Щоб пробігти взагалі, але не останнім. На цьому стадіоні Миколаївську милю організували вперше. Учасники, які найшвидше долали 4 кола, отримали відзнаки та нагороди. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.